Естен Панорама знову на ваших екранах. Раді, що залишаєтеся разом з нами. Людмила Пастушок В'ячеслав Соломка, і ми продовжуємо, але будемо вам нагадувати про те, що ми працюємо в прямому ефірі, і ви до нас теж можете долучатися. Пишіть нам на вайбер за номером телефону 067 562 84 35. Ставте свої запитання і відповіді наживо будете чути прямо в прямому ефірі. А можете і не долучатися, але краще знаєте, що зробіть. Надсилайте нам на електронну пошту, яка звучить наступним чином. Сподіваюсь, зараз тут покажуть панорама собачка київ, Фото, відео того, що вас стурбувало. Може, хтось напаскудив на сходах у вас в будинку, хтось робить неподобство у дворі. Якісь у вас конфлікти відбуваються з сусідами, щось вас обурило в житті міста Києва. Все це сміливо надсилайте. Ми тут це обговоримо, покажемо. І тих, хто зробив щось нехороше, ми притягнемо в студію. І будемо, знаєте, як шолодивого кота, так от толкти туди, куди він нагадив і на пасудив, так от робити. І є е, е, у нас сторінка Рінка в Фейсбуці Фейсбук, сторінка телеканалу Київ. Туди так само можете писати прямо під час ефіру. Вона називається дуже просто телеканал Київ. Її знайти дуже елементарно. Можете зробити навіть чотирьохрічна дитина. Зараз у нас в гостях Ярослав Куц, адвокат. Пан Ярослава, ми вітаємо вас. день. і тема, яку ми будемо обговорювати, це кредити. Тому активно долучається до нас. Пишіть, чи берете ви кредити. Чи можливо ви потрапляли на шахрайські схеми, коли до вас вже зверталися і колектори? Про це будемо говорити просто зараз. Як працює цей цей механізм? Тому що я знайшла інформацію про те, що діяльно що за січень 2019 року українці збільшили кількість гривневих кредитів в банках на 1,2%, чому кредити користуються далі такими? Такою популярністю тут мабуть є декілька складових. Особисто якщо говорити про мене і мою думку з цих складових, то головна проблема в тому, що українці за багато багато років звикли брати і нічого назад не віддавати. Mm -hmm. А наші банки, наші фінансові різні установи, вони продукують це бажання і вони по суті грають на жадібності одних для того, щоб потім заробляти собі надшалені шалені відсотки. І по суті, такі ж банки, як державні, той же самий Ощадбанк, Приватбанк. Вони, коли ви приходите відкривати елементарну картку для виплат, вони обов'язково вам нав'яжуть картку із кредитним, кредитним. лімітом. А так. чи можна відмовитись? Відмовитись, на жаль, не можна, тому що внутрішні правила цих банків так само виписують, що для відкриття карткового рахунку ви маєте відкрити собі так званий бонусний рахунок. А цей бонусний рахунок він уже в собі має лінію овердрафту. Коли ви хочете, то не хочете, але ви можете скористатися кредитними коштами. Ну ви так, це завжди, коли ти розраховуєшся цією карткою, тобі можна ти обрати на касі основний рахунок чи бонусний. Іноді можна е, трошки бути не в собі і натиснути бонусний. Так, але це скажімо так: це частина легального так кредитного портфелю. І він, якщо ми говоримо про якісну європейську країну, то він... Достатньо зручний в сервісі, тому що не завжди вам можуть часно видати гроші, не завжди вам може роботодавець часно заплатити, але ви можете скористатися рівно тим лімітом, який ви для себе відкрили, якщо ви якісний боржник. А є інша складова люди, які біжать на такі величезні. Красиві вивіски, швидко гроші, там кредит до зарплати і так далі. Це mm -hmm. все ми бачимо. обвішаний громадський транспорт. Ми бачимо обвішана лінія метрополітену. Вся mm -hmm. і а, люди, беручи там кредити, отам от вони насправді попадають в зашморг. Чому? Тому що а, кредитні договори там прописані наступним чином: що А, щоб отримати ці швидкі гроші, ви вже маєте ідентифікуватися через будь-який банк ID. Ну і правило, це знову ж таки Приватбанк. І у вас дійсно не беруть додаткових документів. А, б. Обов'язково у вас цей. Це оці швидкі всякі там готівочки, навіть, навіть усі швидкі гроші через інтернет. Ага. Дуже багато зараз їх йде через онлайн, там, де. Разу на карт. І їх рекламують в мережі, Так, зірки рекламують з телебачення, але саме головна умова це підтвердження через картку. Тобто ага. верифікація через банк ID. І людина приходить. Взявши таку верифікацію, взявши ці кошти, людина не читає саме головне, а те, що написано таким дрібним-дрібним шрифтом, і там написано, що це короткостроковий кредит до 10 днів, в деяких до 7 днів. А далі у вас шалені відсотки, які у вас геометричні прогресії зростають, і вони там можуть доходити навіть до 900 у рік. А ось в Україні кредити в основному витрачаються на побутові потреби. За даними фінансових аналітиків в Україні, беруть в борг для того, щоб зробити ремонт, оплатити комунальні послуги, купити техніку, оплатити медичну допомогу, освіту або ж навіть відпочинок. За статистикою 70% від загального числа позичальників це люди після 30 років. Кредитори вважають людей в цьому віці більш серйозними, не ми і заможнімо, щоб сплатити цей борг. Як правило, саме після 30 років люди мають стабільний заробіток і ціне майно. За родом діяльності кредити в основному видаються працівникам торгівлі, сільського господарства, сфери послуг і освіти. 20-30% кредитів в нашій країні платяться із запізненням. Навіть високі штрафи не стимулюють позичальників до дисципліни. Чому так? А надія на те, що кредити спишуть. Ми бачили вже не одну девальвацію гривні, не одну фінансову кризу в Україні. А все почалося по суті з радянського союзу, коли в радянському союзі люди могли брати що? Так звану суду. Це була кредита, але називалася суда, коли там через обкоми партії отримували ці гроші в борг. А потім розвалився радянський союз, і відбулася така знаєте, двостороння втрата. З одного боку вкладники всіх радянських банків втратили кошти, з іншого боку, суди не потрібно було повертати. Потім відбувся пер певний період затиші, З'явилася гривня, стабілізація і перша фінансова криза, коли долари з 2 гривень вирос до 5. п'яти рік, так 98-й, знову... 98 99-й. і знову люди не в змозі були платити. Знову держава, по суті, за бюджетні кошти гасила так звані боргові. Ями і mm -hmm. погасила тим, що впав Банк Україна. Так. Потім знову ж таки наростають, наростають, наростають кредитні портфелі. З іншого боку, наростають депозитні портфелі. Нова криза 2008 рік, тобто 10 років віха відбувається, падає чергова банківська система, і наші люди знову так сідають, ручки склали, кажуть: Ну слава Богу. Одні вбиваються, тому що їхні депозити погоріли, а в тих, в кого кредити погоріли, вони кажуть, ну так сталося. Держава що зробить. І через деякий час Верховна Рада приймає там а, цілі пакети законів, за якими по суті звільняє от таких недобросовісних а, боржників від сплати кредитів. За чий рахунок? Правильно за наш з вами за рахунок добросовісних платників податків. Тобто сама держава знову ж таки і а, поганим фінансовим станом людей стимулює те, щоб люди йшли, брали кредити, і своєю історією списання таких боргів також показує, що не обов'язково повертати борги. Будь ласка, беріть безкоштовно, Ярослав. Скажи, а от е, наскільки легальною є діяльність колекторів у нашій державі? В нелегальна діяльність колекторів взагалі сам термін колектори його не існує в законодавстві. Тобто він існує природи. Ну як уже вони, як уже вони працюють? А, ну, колектор, а, і це поняття воно прийшло до нас із заходу а, в Україні. Можуть працювати виключно державні виконавці приватні виконавці угу. в процедурах повернення боргів. А? Але знову ж таки, вони обмежені рамками законів про виконавчі провадження. і, Саме головне вони обмежені тим, що має бути рішення суду про стягнення боргу. І чітко виписана цифра, то тоді вже має приходити державна виконавча служба і стягувати цей борг або приватний виконавець, але менше з тим вони працюють в межах закону. Чекай секунду, але після рішення суду, от як тоді може приватний виконавець це робити, якщо це не стосується безпосередньо об'єктів нерухомості, тим паче житлової нерухомості, то приватний виконавець вправі це робити. Якщо він знаходиться у державному реєстрі, він зареєстрований як приватний виконавець. Угу. А якщо ми говоримо про роботу колекторів, тих, до яких ми звикли, то це ну вибач, Слові, це вишибали, вибивали які гопніки. Гопніки, так можна так назвати, які психологічно тиснуть на людей. Так. Вони обдзвонюють усіх родичів, знайомих і кажуть, а для я для того, я щоб обдзвонити, де вони беруть ці контакти? Ось оце найбільша проблема. Проблема захисту персональних даних. Тому що, якщо пам'ятаєте, я почав з того, що швидкі гроші видаються через так звані банк Айді, верифікація через банківські дані, угу. тобто виходить так. Що державні банки ще раз нагадаю, є найбільший державний банк Приватбанк, який понад 30% взагалі всього банківського сектору тримає, і майже весь а, приватний банківський сектор. Ощадбанк і інші банки обмінюються інформацією персональними даними. Тобто, коли в законі України про банки і банківську діяльність виписано поняття банківської таємниці, тобто mm -hmm. інформація про клієнта і всі його дані, які він приніс у банк, мають бути захищені. Повністю. І ця інформація розкривається тільки через рішення суду, і то в межах кримінального провадження. А вони ці всі, цю всю інформацію, яку зібрали про клієнта, передають в інші фінустанови. І у нас виходить так, що про кожного клієнта будь-якої банківської установи відомо все. І ось так ця інформація я Ви запитуєте, як з'являється в колекторів, а вони приходять в банк і купують у банку так званий кредитний портфель. Mm -hmm. В якому може знаходитися тисяча, може дві тисячі кредитних договорів, і, і, і до них укладена вже інформація. Агрушку. Звісно, звісно. Так якби ж вони тільки боржників трясли, а вони ж трясуть всіх, і їхніх родичів, а. і їхніх знайомих, рапинь, і їхніх колег віддасть. по роботі. А, ні, заточено не на те. Заточено на те, щоб всі ці люди телефонували боржнику і казали: віддай гроші, віддай, поверни. Навіщо вони мене всі катують? А. Я хочу спати. Вони мені там дзвонять в першій годині ночі. Угу. І оце вже є проблема правоохоронної діяльності. А тому, контакти що... цих рідних або близьких тоді, де вони беруть, якщо не вказані, скажімо, в кожних із ну в цих документах. Ось і тут ми доходимо знову ж таки про захист персональних даних. Тому що якщо ви в банк прийшли, то ви показали свій номер телефону. Ви картку прив'язали до номеру телефону. Далі але вони ж не знають, ваші, що ваші я з вами номер. товаришую, чи ви зі мною товаришуєте. Так, але ваш номер потрапляє до прикладу через бонусну так звані там знижкові картки в будь-якому магазині угу. на будь-якому інтернет-сайті. І тоді всі номери починають деяким чином пересікатись. А ті самі інтернет-площадки, ті ж самі магазини так само обслуговуються в тих банках, і персональні дані. У нас в Україні ходять як завгодно, починаючи від служби таксі, закінчуючи банками. І тоді така інформація, вона, в принципі, сходиться і існують е, достатньо нескладні е, бази, які, набираючи певний номер телефону, вони видають коло знайомств. Ви можете навіть зайти там, в офіційні е, бази. Які називаються офіційними, там, Control, наприклад, забіте своє прізвище ім'я по батькові, вам видасть повністю ваше коло спілкування, де ви були, що робили, де ваші кредитні портфелі, де у вас рішення судів і так далі. От нам у Viber надсилають повідомлення і е, запитують, що відмовили в кредиті через прописку ВНР ДНР. Хоча сам е, той, хто хотів взяти кредит, проживає на території е, України. Так. Ну, ну я можу сказати єдине цій людині. Ви щаслива людина, що вам відмовили в цьому кредиті, і краще їх не беріть. Але з іншого боку, якщо ну, відійти але, від, але від... мають право відмовити банки через те, що людина прописана на тимчасово окупованій території. А, на жаль, банки собі встановлюють ліміт а, ризиковості, mm -hmm. тобто категорії ризиковості вони визначають самі, виключно по внутрішній політиці. Так. І в одному банку реєстрація там на тимчасово окупованих територіях може вважатися групою ризиковості, а в інших банківських установах скажуть: Вау, класно, давайте будемо видавати кредити, тому що ми йдемо там на погибель цього банку. Mm -hmm. Ще так. раз, а на сьогоднішній день банківська система, вона, хоч і підчищена, але вона розглядає, на жаль, розглядає наших співвітчизників, які зареєстровані або в Криму, або на тимчасово непідконтрольних територіях Донецької, луганської області, розглядають як групу ризику. Тому що вони можуть перейти на доступну і неможливо повернути тобто, кошти. Тобто, Якщо я хочу взяти кредит, але прописаний на тимчасово окупованих територіях, я мушу банку довести, що я проживаю саме тут. Та території що, тої тривавий, України тривавий яка час, я контролюється. проживаю тут, як мінімум, є а, безпосередньо посвідчення особи тимчасово переміщеної особи. І я думаю, що тоді всі питання знімаються. Як діяти з колекторами, якщо, скажімо, вже там, взяли квартиру, не виплатили поки частину, прийшли колектори і говорять, що ми тут тепер от, от, оце є власник, ви тут не живете і так далі. Як тут боротися? Тут перше необхідно чітко зрозуміти, які є документи в колективі, тому що дуже часто називають колекторами навіть тих людей, які цілком законно придбали іпотечний кредит. а тому, що сама по собі іпотека це спрощений перехід заставного майна. Тобто, коли не потрібно викликати боржника до нотаріуса, а приходить людина, яка хоче придбати таке проблемне майно. Вона його переоформляє в нотаріуса і потім приходить, уже займається цим проблемним майном, яким чином вселитися в нього. Угу. Але знову ж таки, на предмет вселення виселення житлового приміщення має бути рішення суду. Це якщо простіше сказати. А. Якщо складніше, що робити з такими колекторами чи то власниками? То звісно звертатися до поліції, писати обов'язково повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, адже тут буде і самоуправство в чистому вигляді. Так. І тут, якщо буде вимога повернути кошти, які ці люди вам не надавали, це буде якраз ви поліцію послати їх просто можна? Це правильно Такі От приходять до мене. Ви нам ви не віддайте, дзвонять вночі, гупають у двері. Пішли ви. І кому в такій Але ситуації від... то... віддавати, віддавати тим колекторам чи банку? Дивіться, дивіться. того, що ви їх пошлите. Якби ви далеко їх не посилали, вони будуть як бумеранг все сильніше до вас повертатись. Тут необхідно також діяти тими методами, якими діють вони не силовими, а методами документування їхньої діяльності. Тобто, як тільки вони вчиняють стосовно вас будь-які протиправні дії, ви маєте це задокументувати, зафіксувати. Я розумію, що наша поліція вона в принципі. Не працює по таким справам, але ви маєте це реєструвати. Ви маєте звертатися до суду про такі незаконні дії. І саме головне, як тільки з'явився хоча б перший телефонний дзвінок, в якому кажуть, що ви винні кошти, ви задаєте чітке питання. Назвіть, будь ласка, номер договору. Коротше, можна цей спокійно пакет послати. От Дякую, про це нам вам. говорить сьогодні Ярослав Куц, адвокат. Це була СТН Панорама. І зустрінемося з вами вже завтра о 15.15. п'ятнадцять. Віднула слава соломка. Bye-bye. Bye-bye,